right, verse 11 Вірш 11 is the perfect conclusion to this discussion. є досконалим завершенням цієї дискусії. Because Paul gives a personal admonition to Timothy. Бо Павло особисто звертається до Тимофія. You need to flee from these things. Він каже, тобі слід цього всього втікати. The man of God needs to not be one that is constantly thinking about money. Людина Божа не повинна постійно думати тільки про гроші. Because it can be a temptation to him as to anybody else. Бо для нього це буде така ж спокуса, як для будь-кого іншого. And a love of money can lead the evangelist into sin as well as anybody else. І любов до грошей може так само євангеліста привести до великих проблем, так само, як і будь-що інше. So he needs to run away from the love of money. Тому йому слід втікати від грошолюбства. And then he talks about what he needs to run to. І далі він продовжує говорити про те, до чого треба втікати. And he gives a list. Він приводить перелік of 5 things that he needs to run to. 5 речей, до яких йому слід прагнути. Це 11-й, да, стих? Так, це 11-й вірш. Все. Там праведність. Проповедник. На стенах строй, щоб була на екрані. Що? Ну, щоб показували на екрані. Там уже всі крутили в тому. Та оце ж крутили та й накрутили. Ну да. Зато хоть поучаствовали. Я говорю, что угол как-то меняется. Ні, просто что-то покручено. Покручено, тому що повернули цей. Та й покрутилося. Да этот угол меняется, это параллелограмм. Та й бачу, що міняється, тільки... Надо разобраться, каким углом. Это что меняется, Ви сильно пострадаєте, якщо так Ні. от буде Ні. поки. Потім на перерві розберемося. All right, Paul here has a list of 6 Павло characteristics перелічує 6 характеристик, that Timothy needs to pursue after. за чим Тимофієві треба бігти. First, he needs to Перш за pursue все. after righteousness. Має гнатися за праведністю. Righteousness is a very important Bible word Праведність – це надзвичайно важливе біблійне слово, that describes doing that which is right in the eyes of God. яке описує те, що людина робить правильне в очах Божих. So that you are counted as righteous, you are saved. І тоді людина вважається праведною, спасенною. So the first admonition Перший заклик is for Timothy to make sure that his own salvation is secure. до Тимофія в тому, що він має потурбуватися, щоб його власне спасіння було гарантованим. Then second, he needs to pursue Друге. after godliness. Він має гнатися за благочестям. This is yet another occurrence of this key word. Це ще один раз, коли це ключове слово зустрічається. What he's telling Timothy to do is pursue after those 3 characteristics that we saw in chapter 1, verse Тобто 5. він закликає Тимофія слідувати за характеристиками, чи застосовувати характеристики, про які ми говорили у першому розділі 5 вірші. Then third, Третє, he is to pursue after faith. він має гнатися за вірою. He needs to be one that has a trust and a confidence in God, Він має бути людиною, яка має довіру, впевненість в Богові. and trust and confidence in God's plan. І впевненість в Божому задумі. Fourth, love. Четверте, любов. Love both for God and for other people. Любові до Бога і до інших людей. This is that agape love Це саме та любов агапе. where you
truly care about other people. По-справжньому піклуєшся про інших You людей. want the best for them. Прагнеш якомога кращого для них. And so you're going to do whatever you need to do І будеш робити все, що маєш робити. to help them on their spiritual journey. Для того, щоб допомогти їм в їхній духовній подорожі. And that may mean confronting them, І це може включати в себе і коли ми говоримо їм про їхні проблеми, rebuking them, коли їх Обічай. це не облічать, коли докоряємо їм. Докоряємо. Ні, докоряти це значить, це не зовсім облічає. Це не зовсім облічає. Упрікати. then fifth, perseverance. П'яте, він має бути терплячим, має гнатися за терпінням. It's important that we are consistent in our faith day after day. Дуже важливо, щоб ми були послідовні в своїй вірі день за днем. There are always going to be challenges Завжди to our будуть Christianity виклики нашому християнству, that will occur every day. які будуть траплятися кожного дня. But Timothy needs to Але be Тимофій consistent in his faith, має бути поступовим в своїй вірі, to stay strong in his faith. залишатися сильним в своїй вірі. And then the sixth І word потім is шосте слово the idea of being kind, considerate, лагідність. Смисл в тому, що потрібно бути поміркованим, лагідним, treating people with love and respect. поводитися з людьми із повагою і любов'ю. Then in verse 12, У вірші 12 he tells him to fight the good fight of faith. він говорить йому про те, що слід змагатися добрим змагом віри. He reminds Timothy Нагадує Тимофієві of his initial commission, and that was what we talked about in chapter 1, verse 18. про перше його покликання, про яке ми дізнаємося в першому розділі, в 18-му вірші. The word fight Слово оцей змаг, змагання, is the idea to have a great struggle. це в ньому міститься смисл, який передає велике змагання, велику спробу. Not the same word as was found in 1:18. Це не те ж саме слово, яке в першому розділі 18-му вірші зустрічається. But his point here is that Christianity is not always easy. Але наголос на тому, що християнство не завжди легке. There are going to be difficult Будуть days. складні дні. So he needs to be prepared to deal with those difficult days and be strong. Тому він має бути приготовлений для того, щоб справитися в ті складні дні, бути сильним. You'll notice though that he still says that it is a good fight. Але ви знову зверніть увагу на те, що він каже добрий змаг, добре змагання. So it is still a God-approved type of fight. Тобто це змагання, ця боротьба, вона Бог її виправдовує. If the preacher is really going to do his job the way God wants it done, Проповідник має здійснювати свою роботу згідно з тим, як Бог бажає, щоб він її здійснював. he is going to have to fight for the faith. Йому доведеться боротися за віру. This is an example where he's talking about Це той the приклад, body of doctrine. коли він говорить про суть доктрини, про тіло доктрини. You've got to fight for the truth Маєш змагатися за правду, because the truth is constantly under attack. бо правда під постійним натиском нападок. And somebody has to rise up to the challenge. І хтось має взяти на себе цей виклик. And the preacher is one that God expects to rise to the challenge and defend the truth. І проповідник саме той, від кого Бог очікує, що він постане і прийме цей виклик, який кидається істині. Well, Timothy said that he would do Тимофій this, каже, що він that he would do this. He would fight the good fight. Тимофій каже, ніби, що він бере на себе цей виклик. Він буде змагатися And so за віру. now he needs to be a man of his word А and тепер to do his job. він має бути людиною слова і здійснити своє покликання. God has the same expectation for all of us. Бог має
такі ж самі очікування по відношенню до кожного з нас. If we won't Якщо defend the truth, ми then не who will? будемо захищати істину, то хто буде захищати? There's nobody that's going to do it besides us. Ніхто крім нас цього не буде робити. And so if God's people don't defend the truth, Тому якщо народ Божий не буде захищати істину, then the truth will die. тоді істина загине. We learned in 3:15, В 3.15 ми з вами дізнаємося про те, which is the key verse for the book, що є ключовим в цій книзі. that the church has a responsibility Що церква має відповідальність to be that pillar in support of the truth. стовпом і підваленою істини. So if we're not supporting the truth, Якщо ми не підтримуємо правду, if we're not fighting for the truth, якщо не змагаємося за неї, then there's no one that will. тоді ніхто не буде змагатися за And неї. Satan wins. І сатана переможе. But it's way too easy for us to choose the easy path Нам надто легко вибрати простий шлях. where we're not going to face persecution, Коли ми не стикаємося з переслідуваннями, but then we are disappointing God. але ми засмучуємо Бога. We're not doing what it is that God В такому is випадку counting on us to do. ми не робимо те, в чому Бог на нас розраховує. So in verse 13, У вірші 13 he reminds Timothy нагадує Тимофію as to why he needs to do this. про те, чому він повинен це робити. I should have gone through some of this. First of all, in Перш verse за все, 13, в 13 вірші Timothy needs to remember він має пам'ятати, that God is watching. що Бог спостерігає за ним. Christ is watching. Христос бачить його. And they know whether he is defending the truth or not. Вони знають, чи Тимофій захищає істину, чи не захищає. So as each of us live our Christian lives, Живучи наше християнське життя, God knows what kind of people we are. ми маємо усвідомлювати, що Бог знає, якими людьми ми And є. he knows whether we're defending the truth or not. Він знає, чи ми захищаємо істину, чи ні. So he is reminding Timothy that God sees. Він нагадує Тимофію, що Бог в курсі. And we should also be reminded that God sees. І ми також маємо усвідомлювати, що Бог бачить все. When Jesus was under pressure, he still testified the good confession before Pilate. Коли Ісус вже був під тиском, він все одно засвідчив добрим визнанням в присутності Пілата. He still spoke the truth no matter what the Він consequences. продовжував проголошувати істину незалежно від того, які його очікували наслідки. And that's the way it needs to be with us. Саме так має бути і по відношенню до нас. Then in verse 14, У вірші 14 далі he reminds він Timothy нагадує that Тимофію, he has to be faithful to God's що commandments. він має бути вірний Божим наказам. As one who is an example to the church, Як той, хто має бути прикладом для церкви. they need to see that he's serious about being obedient. Вони повинні бачити, що для нього покірність Богові – це серйозне. He says that he should keep the commandment without stain or reproach. Він каже, що той повинен продовжувати виконувати своє покликання бездоганно, This means that чисто і бездоганно. he's not going to minimize the commands. Це значить, що він не буде принижувати, применшувати накази He's not going to add things to the і commands не додаватиме до них, or take things away. або виключати щось із них. Anything that would defile the commands of God. Будь-що, що зробить, що знечистить накази Божі, We represent the doctrine Він не of буде Christ робити. by the way we live our lives. те, як ми живемо своїми життями, ми представляємо собою накази Божі. If people have a bad impression of the church, Якщо у людей складеться погане враження про it's церкву, because of our bad example. це через наш поганий приклад. We're the ones that have stained the commandments of God.
тоді ми виявляємося тими, хто заплямовує накази Божі, if we're being disobedient. коли ми поводимося непокірно, неслухняно. So he needs to keep the commandments Тому йому слід триматися заповідей, until Jesus comes again. аж доки Ісус не повернеться. Many passages in the Bible Багато місць в Писанні teach us that we have got to be faithful till the end. маємо бути вірними до кінця. Jesus taught this in Matthew 24:13. Ісус цього навчав в Матвія 28 розділі 13 вірші. John taught this in Іван Revelation 2:10. В об'явленні 2:10 теж цьому навчає. And we're seeing it taught in this verse. І ми бачимо також і в цьому цю науку, і в цьому вірші. And then he gives them a third І exhortation. далі він втретє їх закликає. And that's just remembering how great God is. Це нагадування про те, наскільки великий наш Бог. Verses 15 and 16 is one of the best descriptions of God. Це один з найкращих описів Бога. And again, you could І знову ж таки, give an entire sermon ви можете приготувати цілу проповідь on each one of these individual attributes of по God. кожному з цих індивідуальних атрибутів Бога. You could talk about how God is king. Можете розказати про те, що Бог це є цар, Or you could talk about how God alone possesses immortality. що він сам володар безсмертя, How God dwells in unapproachable light. що він мешкає в непізнаному світлі. Now reminds us of where Moses in Exodus 33 Це нам нагадує про те, як Мойсей в 33 розділі книги Вихід asked God to show himself to Бога Moses. показати себе Мойсеєві. And God said, you А Бог cannot каже, see me and live. Ти не зможеш тоді жити, побачивши мене. John in John chapter 1 Іван в першому розділі says no man has seen God at any time. каже, що ніхто Бога ніколи не бачив. So God lives in unapproachable light. Тобто Бог живе в подобі, яка не піддається нашому розумінню. So he says, whom no man has seen or can see. Він каже такий, що ніхто людей з його не бачив і бачити не може. There's something about the very makeup of God that would kill us if we saw him in that Є form. щось таке в сутності Бога, що нас може навіть знищити, якщо ми його побачимо так, який він є. But yet one of the promises of Але eternity одна з обітниць, яку ми маємо для вічності, is that we will have God that will dwell among us. що Бог мешкатиме серед нас. Revelation 21:3 and 4. Об'явлення 21:3-4. It kind of reminds us of the way it was with Adam and Eve in the garden. Це ніби нагадує нам про те, як було у Адама і Єви, коли вони жили в саду Едемському. Then in verse 16, І потім в the вірші last part 16, остання частина it віршу. says, to him be Тут сказано, honor що and честь eternal dominion. йому і вічна влада. Remember that Ephesus had the temple to Diana. Пам'ятайте про те, що в Ефесі був храм грецької богині Діани. People considered her to be a god. І люди вважали її богинею. But Timothy is reminded Тимофієві ж нагадано, that only що God has лише eternal dominion. Бог, наш Бог має вічну владу. He's the only God. Він єдиний Бог. And as a result, he is the only one who should be honored. І внаслідок цього він єдиний, хто заслуговує честі. But you don't honor God with just words. Ну, не можна чествувати Бога тільки словами. You honor God with your life. Бога чествуємо також своїм життям. And that's why Timothy needs Саме to keep тому the commandments. Тимофієві слід дотримуватися заповідей. Because that's how God is honored. Бо саме таким чином Бога чествують. And that's how we honor God. Так само ми шануємо Бога. In Matthew 15, У 15 розділі Матвія, verses 8 and 9, вірші 8 і 9, Jesus talked about how the Ісус Pharisees honored
God with their lips, говорить про те, що фарисеї шанують Бога вустами своїми, but their heart was far away from але God. серця їхні віддалені від нього. Because they taught the commandments of men, not the commandments of God. Навчають заповідям людським, а не заповідям Божим. When Nadab and Abihu offered strange fire to God, Коли сини Ааронові, я забув як так, in Leviticus 10, 1 Левіта through 10 3, розділі з 1 по 3 вірш. we're told in verse 3 В 3 вірші that they did not honor God сказано, що вони не шанували Бога and treat Him as holy, і не відносились до нього як до святого. by what it is that they did. Що вони тим, як вони поступали, вони його не виявляли належної честі. Well, they did not follow God's commands. Вони не слідували Божим заповідям. So we can say we're honoring Ми God, можемо сказати, що ми шануємо Бога, but unless we're keeping His commandments, we're not honoring Him. але якщо ми не дотримуємося заповідей Його, то ми його не шануємо. Then in verses 17 through У 19, віршах 17 по 19 we come to the last group, the demographic group, ми переходимо ще до останньої вже демографічної групи. and that's to the rich. Це багаті. The instructions to the rich А вказівки, які дані багатим, are broken down into three categories. розбиті на 3 різні категорії. The first category is found in verse 17, Перша категорія в 17 вірші, where he talks about what the rich man talked about his focus. тут говориться про те, на чому зосереджений багач. He first of all talks about what the rich man should not focus on. Тобто він починає з того, на чому не слід багачу зосереджувати He увагу. said he should not focus on his own accomplishments. Він каже, не слід зосереджуватися на власних досягненнях. He said, don't be conceited. Він каже, не запишайся. Well, the rich man could be very proud of what he's accomplished. Багач може бути надзвичайно гордий тим, що він досягнув. That pride could be his І downfall. ця гординя може призвести до його падіння. Від землі. Then he's Спустись на землю. Get not back to earth, you know, yeah, they say. get back to earth. He's not to focus on the uncertainty of riches. Він не має зосереджуватися на непевних багатствах своїх. The Bible frequently Біблія teaches часто навчає, that money can be quickly lost. що гроші можна швидко втратити. Solomon in Ecclesiastes chapter 5 В 5 розділі Еклесіаста Соломон makes this point about how money is very fleeting. говорить про те, що гроші мають текучість. If you depend on Якщо money, сподіваєшся на гроші, you're depending on something that is not reliable. то сподіваєшся на щось, що не є надійним. In the Sermon on the Mount, А в притчі в Нагорній проповіді Matthew chapter у 5, Матвія в 5 розділі Jesus says, lay up your treasures in Ісус heaven. каже, складайте скарби свої в небесах. Because if you lay up your treasures on earth, Якщо збиратимеш скарби на землі, it can rot or decay. вони можуть зіржавіти, можуть зіпсуватися, It can be stolen. можуть бути вкрадені. But the idea is Але that it can be quickly gone. Тобто ідея в тому, що вони можеш їх швидко втратити. So in the church in Ephesus, В церкві в Ефесі there are some rich men, є багаті люди. and they need to be told to not focus on those riches. І їх слід навчити не зосереджуватися на Then he talks багатстві. about what they should focus А on. далі він продовжує говорити про те, на чому слід зосереджуватися. And he says he needs to focus on God. Він каже, на Бога живого треба зосередитися. God should be their primary interest and concern. Бог має бути їх основним інтересом і те, чим вони головним, чим слід перейматися. There are some people
є деякі люди, that do not think that rich people should spend any of their money on themselves. які вважають, що багачі взагалі не повинні на себе гроші тратити. That they're sinning if they have nice things. Що коли вони купують собі якісь гарні речі, що вони чинять гріх. But this verse Але teaches цей us вірш otherwise. навчає нас про інше. This verse teaches us that Він нас навчає, що God richly supplies us with all things to enjoy. Бог дає нам все для того, щоб ми насолоджувалися життям. So there's nothing wrong with a rich man spending his money on himself. Тобто нема нічого поганого, якщо багач витрачає гроші на себе. As a matter of fact, God would expect the rich man to do that. Ну, навіть Бог навіть і очікує, що він буде це робити, що багач буде так поступати. Solomon in Ecclesiastes chapter 3 В 3 розділі Еклесіаста makes this very point. Говорить про це ж. And even says І він навіть каже, that if a rich що man коли багач does not enjoy his riches, не насолоджується своїм багатством, then he's not appreciating a blessing from God. то він не цінує цей дар від Бога. So rich men need to know that it's okay for them to spend money on themselves. Тому багатим людям слід знати, що в тому, що вони на себе витрачають гроші, нічого поганого немає. But the story doesn't stop there. Але історія на цьому не зупиняється. Because as we go into Бо verse коли 18, переходимо до 18-го he віршу, wants to talk about the rich man's life and what he does with his money. він каже, що це, як слід поступати із своїми грошима. He has 4 points that he makes to the rich man. 4 моменти, які він хоче зробити явними для багачів. He says the rich man should do good, Він каже, вони мають робити добро, and that he should be rich in good works. і що вони мають бути багатими в добрих ділах. Now by looking at what she did, it looks like you've got the same word good, right? But in the Greek, it's two different. It's two В totally грецькій different words. мові оце робити добро і багати добрими ділами – це 2 різних слова. So he's actually making 2 separate points. Тобто тут насправді це робити добро і багатитися добрими ділами – це 2 різних поняття. The first word for good Перше слово, яке означає добро, is the Greek word agathos. агатос, грецьке слово. Agathos means morally good. Це означає морально добрий, хороший. Right? So the very first encouragement to the rich Тобто man перше підбадьорення, перше заохочення для багача, is to spend his money on щоб morally він good works. витрачав свої гроші на морально хороше. That means Це означає, the things that are going to help people be saved. це те, що допоможе людям спастися. The work of the church, Робота церкви, the spread of the gospel. поширення Євангелії. So the rich man should be Тобто багач given his money to help the work of God. має давати свої гроші на здійснення роботи Божої, справ Божих. That's number 1 in the Це list. номер 1 в нашому списку. And then Друге, the second point, he uses a different Greek word. він for good. використовує інше грецьке слово. This is the word kalos. Це слово калос. Kalos has to do with generic good. Це стосується взагалі хорошого. For example, Добро. you look at the Ну, наприклад, city of Belazar, коли подивитися на Білу церкву, and there are parks, є парки, and the rich man might want to buy some things that will make the park more beautiful. і багата людина вирішить придбати щось, профінансувати щось, щоб зробити парк кращим. That would be a good thing. Це буде хороше діло. It's not morally good, Це не морально хороша річ, but it's a good thing. а це просто хороша, добра справа. Соціальна справа. Да, socially good. Yeah. And then the third, Потім третє, he tells him that he needs to be generous. він каже, що той має бути щедрим. Щоб налогова сильно не кріпила. The IRS would be very happy. Yes, always. Да, податково завжди щасливо. Коли ти щедрий, коли ти їм даєш щедрий. Universal. He has lots of money, therefore he should be giving lots of У money. нього багато грошей, через те він має бути готовим поділитися грошима.
So this third point has to do with the amount that he gives. Це третє стосується кількості того, що він дає. He should not be viewed as stingy. Він не має йому не слід мати репутацію людини прижимистої. Well, he just gives a little. Скрягою, да? Він не повинен давати зовсім мало. But he gives a lot. Але має давати багато, жертвувати багато. I have been the treasurer of a couple of churches. Я був скарбником в кількох церквах. And so I've seen what different people give. І я знав, що жертвують різні люди. Checks. Yes. And so we've had some rich men І в нас були багаті люди, that actually gave less than some middle income people. які жертвували менше, ніж люди із середнім рівнем доходів. Это такая тема везде. That's a system everywhere. Может Okay. быть. Well, this is why Timothy needs to tell the rich Саме тому Тимофій каже, що як слід поводитися. they need to be generous. Вони мають бути щедрими, They should be giving more than everyone else мають жертвувати більше, ніж інші, because they have more. бо у них є більше. God's blessed them with more. Бог благословив їх більшою, And he's expecting більшим them об'ємом багатства. І він очікує, to use that money що вони for good things. будуть застосовувати ті гроші на хороше. And then he has a fourth І point, потім четверте, and that is they need to be ready to share. це те, що вони мають бути готові ділитися. This is the word koinonia, Слово тут койнонія. the idea of being willing to participate in various good works. Це ідея, яка мається тут на увазі, що він має бути готовий приймати участь в хороших справах. Ukrainian translation says watchful. Yeah, so, and that's good. Так, в Because українській мові слово пильний використовується. the idea is he's on the lookout. Це 18-й вірш останній. Тобто він має У пильнувати нас щедрий і общительний. общительний. And Russian translation says the person that communicates with others well. Да, Хто общительный. любить общатися? Оно, The person но that в communicates скобочках and в then вашей книге написано готовыми поделиться тем, что имеют. Общительные. and in your commentary book it Готовы has, поделиться тем, что it has имеют. the comment that they should be ready to share. The А, so he's already thought Как бы, about. может, с Тобто- греческого, получается, с того слова. Да. Спільність. Общаться, слово общаться. Что там за правило? Окей. I know a rich man in the United Я States знаю одного багатого чоловіка в Америці, that always keeps a $100 bill in his billfold. у якого завжди 100-доларова купюра в бумажнику. And that is his money that he is ready to give to any need that comes up. Це ті гроші, які він відразу, от тільки з'являється якась потреба, він відразу готовий дістати і віддати ті гроші. У нього завжди на підхваті То есть, если 100-доларова он купюра. потратил эти 100 Он идет в То він банкомат. знову кладе. So when he spends it, he puts it right back, Yeah. he draws it from Replaces the it. banking account. So he's always ready. Тобто він завжди готовий допомогти. I know there have been times that Я знаю, що були a часи, missionary comes by коли нас відвідував місіонер, and they need some help, і от місіонери потребують підтримки. but I don't have any money, У мене з собою грошей немає. and so I can't help him. Я не можу йому допомогти. Well, the rich man is told that he needs to be ready. Багачу сказано, що він має бути готовий, пильний. He's always thought about the possibility of Що він завжди helping має someone else. пильнувати про те, щоб допомогти комусь. І це як гарно вислів такий, що тебе Бог благословляє, що ти мог благословити когось іншого. God blesses you so that you would be able to bless others.